тероборона, яка створена була напередодні війни, повномасштабного вторгнення 12 січня, за півтора місяця змогли зібрати найкращих хлопців і показати, що це є ті люди, які можуть прийняти будь-який удар. Тому вам Божого благословення, завжди стояти на сторожі захисту нашої України і ні кроку назад. І хай сьогодні збудеться мрія кожного з вас, а вона в нас всіх одна. Це найшвидше нам перемога. Шановні мої побратими, любі, дорогі, вітаю вас. Головне, тримаємося, перемога близько, і всі ми, чи то би це цивільні, чи то би це військові, всі ми є частиною. І кожен з нас на своєму місці. Тому до перемоги разом!